Ідеями мандрівок Україною та світом діляться тревел-блогери Макс Узол і Оля Манько. Вони подружжя і разом об'їхали 45 країн у різних куточках планети. Наразі про лайфхаки планування подорожей під час воєнного стану ми можемо розпитати їх особисто. Максе, Олю, вітаю в ефірі Суспільного. Доброго дня. Привіт. Розкажіть, де ви зараз знаходитеся? Ми зараз у Львові, якраз так, це Україна. Ми знімаємо зараз багато серій саме по Україні. І знаєте, у багатьох виникло величезне питання, де от в умовах воєнного стану перезарядитись, наповнитися силами і чим, як знайти альтернативу морському відпочинку. І ми от хочемо якраз зараз зняти таку серію про альтернативу морю, і ні за що не здогадайтесь, де? У Львові. От, чому готуємо... саме цей напрямок обрали? За яким принципом, Макс? Як обирали маршрут? Ну, по-перше, це має бути безпечне місце, перш за все, тому що безпека – це наше головне, і маршрути, які ми хочемо показувати, вони мають бути абсолютно безпечними для людей. Тому ми взяли наразі західний напрямок, захід України і, власне, Львів. По-друге, тому що тут розвинена інфраструктура, що теж дуже важливо, дороги більш-менш нормальні, є достатня концентрація готелів, кафе, тобто люди, коли їдуть відпочивати або взагалі подивитись якісь напрямки, це дуже важливо, перше, подивитись, чи є дороги, чи ви зможете доїхати туди і не втратити колеса, бо в нас були і такі ситуації. По-друге, знайти там бюджетне житло, щоб можна було де переночувати. І тут треба важливо ще дивитись, який це час, бо, скажімо так, у пік відпусток іноді дуже складно знайти житло. Тому або треба заздалегідь шукати, домовлятись, або шукати напрямок, де велика концентрація такого житла є. Ну і по-третє, це взагалі розвинена інфраструктура по кафе. І по-четверте, це достатня концентрація цікавих місць, цікавих локацій, які можна подивитись. Щоб, знаєте, ти не приїхав в один район, а там лише, там, грубо кажучи, замок є і все, і ти тиліпав 200 кілометрів заради нього. А щоб там, ну, були, не знаю, там достатня кількість музеїв, тих же там кафе, де можна пообідати, поснідати, цікавих історичних місць, щоб була хороша концентрація. Також ми для себе вирішили, що хочемо цього літа відкрити якісь нові напрямки, де саме можна побути біля води, покупатися. Так, це те, чого не вистачає. Так, і от на Львівщині ми знайшли, до речі, кілька класних варіантів. Знайшли навіть Львівське море, де можна і поплавати, і активним відпочинком зайнятися. Тобто є каяки, сапи, різні екстремальні навіть розваги. От. Ще там неймовірні заходи сонця. Так, тому хочеться трішки все-таки відчути оце літо і дати людям можливість відпочити біля води, бо все-таки це заряджає енергію, це дає енергію рухатися далі до нашої перемоги, працювати, надихатися і все таке. Тому от ми маємо кілька напрямків, це і захід України, і, до речі, центр України теж ми от відзняли Черкаську область. З неймовірними просто місцями на природі, це і каньйони, і теж і водойми. В нас ця серія вже на нашому каналі Озола Манькова доступна. Можна подивитися там і прекрасні озера з блакитною водою. І от каньйони, ми, до речі, знімали Буський каньйон, він більш відомий так в Україні, а як альтернативу зняли каньйон в Корсунь-Шевченківському, і він нас прям дуже здивував, тому що мало людей про нього знає, але краєвиди там неймовірні, природа там шикарна, скелі, пташки співають, повітря неймовірне. І, до речі, там навіть місцеві, в місцевих цих каньйонах купаються, тому теж можна такий от літній відпочинок в центрі України собі теж спланувати. Ну і взагалі для тих, хто шукає якісь нові свіжі напрямки, мені здається, якраз Черкащина дуже недооцінений туристами та й взагалі людьми, які хочуть на вихідні кудись поїхати відновитися, це дуже цікавий напрямок. Якраз поточніть, чи може бути зелений туризм в Україні такою подорожжю одного дня? Скільки часу потрібно на те, щоб організувати свій відпочинок в межах нашої країни? Я маю на увазі, щоб доїхати до локації, оглянути її і встигнути повернутися назад.
Тут все залежить від бажання людини. Якщо у тебе є лише 2 дні, лише вихідні, то можна цілком спланувати достатньо такий хороший відпочинок на суботу і неділю. Наприклад, якщо є машина, це дуже добре, тому що насправді у нас, ну, не скрізь відверто можна добратись автобусами чи поїздами. Хоча, наприклад, поїздом дуже зручно в Чернівці поїхати, там якби всередині міста доріг немає, тому краще поїхати поїздом, і там пішечки все можна обійти. Якщо брати Черкаську область, то краще їхати, звичайно, машиною і теж моніторити, де там є нормальні дороги. Знову-таки, питати у знайомих, які там живуть, шукати через форуми, через сайти цю інформацію, або елементарно в Google Maps зайти і подивитись, знаєте, навіть коли пробок немає, воно показує жовтеньким або червоненьким, це значить, що водії скидають швидкість. Це не значить, що там пробка, це значить, що там просто дорога така собі, що доводиться знижувати дуже сильно швидкість. Взагалі, як на мене, за день цілком можливо поїхати кудись і оглянути місця. Наприклад, якщо брати Київ, так, то з Києва, біля Києва просто мільйон місць, куди можна вибратися на день. Той же Коростишівський каньйон. Прекрасне місце, де можна і побути біля води, і насолодитися природою, і кафе є поруч, і інфраструктура. І туди можна добратися і навіть без авто. От, туди можна автобусом доїхати. Якщо брати Львів, це так само, тут поруч і озера, і ліси, і замки. Тобто в замок можна поїхати на день, там провести час, і там поруч, наприклад, ще на природі організувати собі пікнік. Якщо там на 2 дні, то в нас, до речі, зараз дуже класно в Україні розвивається, мені це дуже особисто подобається. Це етносадиби, такі екопоселення, де люди відновлюють старі українські хати, от, де ти можеш пожити як у бабусі, так? Там є, ну, вся інфраструктура, тобто всередині є і душ, і туалет, вже не зовсім як в бабусі колись там, так? На вулиці бігати не треба. Так, все облагорожено як для людей, але от ми знімали на Полтавщині таке екопоселення. Старий хутір. Старий хутір. І от Черкащина теж у нас вийшла серія, де ми жили в бабусиній хатині. І це теж неймовірно, коли ти можеш на 2 дні вибратися в село, де тихо, де не немає оцього шуму міста, так? Де ти можеш побути наодинці з природою і пожити в умовах, ніби ти до бабці приїхав. А ще важливо, де ти можеш виспатись. Це величезна проблема зараз для людей. Просто виспатись. Тому що в селах, як правило, ну там немає якихось там стратегічних об'єктів, там досить тихо, спокійно. Єдиний, хто тебе може розбудити, це сусідська собака або півень, який там залетів до тебе теж сусідський. Тому от я б ставив зараз акцент якраз на отакий зелений туризм, етнохатинки в тій же Черкаській області, в тій же Полтавській області. І практично в кожній області зараз я бачу, будують або відновлюють старі українські хати разом з тими ж нашими українськими старими традиціями, де можна там випікати хліб, брати майстер-класи, так, печі, ляльки-мотанки, готувати якісь старі українські страви. Тобто ти тут вбиваєш 2, навіть 3 зайців. Ти, по-перше, приїжджаєш, перезаряджаєшся, по-друге, ти наповнюєшся, насичуєшся, ну, нашою культурою і традиціями. Максе, Олю, скільки це коштує подивитися локацію в межах України зараз? Слухай, ну, насправді це складне запитання, тому що багато є локацій, які ти безкоштовно можеш подивитися. Це природні якісь наші багатства, які доступні абсолютно всім. Просто береш квиток там на електричку чи на автобус, чи сідаєш в авто, їдеш і все, та локація безкоштовна. Якщо ж ви хочете відвідати, наприклад, якісь замки там, чи більш там музеї якісь, то, ну, взагалі ціни на музеї стартують від 50 гривень в Україні. Від 30, навіть від 30, так. Тобто досить лояльно, як на мене, і доступно. Тобто ви можете пізнавати нашу культуру, нашу історію, відвідувати історичні важливі місця для України за мінімальні кошти. От, зрозуміло, якщо ви хочете якийсь там відпочинок, не знаю, як це сказати правильно, ну там, не знаю, з басейном, щоб у вас була там сауна, басейн і все решта, то це буде коштувати, звичайно, дорожче. Якщо ми говоримо про житло, то, наприклад,
Якщо брати ті ж Карпати, так, один із найпопулярніших напрямків все одно, який буде влітку, тому що Карпати доступні, там спокійно і безпечно. То, от, наприклад, там інстахатинки, так, які зараз теж дуже популярні, коштують від 2,5 тисяч за добу. Але можна зняти і за 500 гривень житло. Цілком, ну, нормальні умови у вас будуть. Тобто тут на кожен гаманець можна знайти альтернативу і різні абсолютно напрямки і локації. Я б навіть сказав, що тут не скільки так коштує відпочити в вихідні, а скільки в тебе є для цього. Якщо, наприклад, є 2000 гривень на двох, на 2000 гривень теж можна організувати досить хороший відпочинок. От реально, найбільше займає грошей, мабуть, все-таки це ночівля, тому що житло, мабуть, найбільш воно дороге. Хоча можна там за 500 гривень знайти теж ніч. І або транспорт. З наметом. Або поїхати з наметом, це теж буде безкоштовно. Ну і транспорт, знову-таки, якщо машина потягне, там не знаю, скільки це від відстані залежить. Якщо можна поїхати поїздом, то це добряче теж зекономить ваш бюджет. Тобто, якщо так говорити вже про якісь цифри, то мені здається, ну, такий бюджетний відпочинок, 3000 гривень на двох, ну, цілком можливо вкластись на вихідні. Дякую вам за розмову, спасибі, що знайшли час. В ефірі Суспільного були тревел-блогери Макс Узол та Оля Манько.